Тяжкое для мене було придумати вже з чого зачинати. Видите, я вже й не фест пам'ятав, аж як і до мені ця тема Ганс прийшла. Просто Рамштайн у то мій любимий рокаш на світі. Вони о 4 рано збудіть, і я вам перечислю швидко їм пісні і альбоми, на котрих вони суть. Знаєте, я їм із тих людей, котрим кітю казати деякий рокаш, та я ведь Ганс на нього заб'ю та й ні секунди не послухав, а от через деякий час потому буду знати дискографію того виконавця ліпше у того, кому його указав. І це відео у то ода мою гігантську любові до рокашові Рамштайн та їх музиці. У то, за що буду ниць розповідати, тут то не другорядне, у то не якась рандомно вибрана тема, просто, лукавством буде оповісти, що це відео і це тупо суха подача інформації. Ні. Імеємося був на думці, що голос тілі я чув часто від голосу моєї рідної матері. Словом, заслухаю мій гет до дір. Ого, як вам моя тигла? Якась стара, масна сука у дуже вузькому проходу відтрутилення, і він упав між рук. Йому туди був дасть тиждень від моменту, як його купив, і це перший телефон, який він купив за свої гроші. Хоч не є він дуже самотній челядник, я признався, розділити із кимось то, що я так фести, так щиро люблю, мені це не часто дає. Май мало у тій мірі, у якій би мені це тут хотіло. Богом, я навіть на концерти тільки у 2023-му на Ліндемана у Празі і у 2024-му на Рамштайн теж у Празі, я ходив туди самий. Так що поділитися тим швидким, що визивають у мене такі відчуття із маю широкою аудиторією, тож досить файний спосіб усе рвіння закрити. А що? Я б ще й, в принципі, міг дещо інтересне розказати із вершини своєї наслуханості. Ведь так? Ви не перебачте за таку довгу преамбулу, я розумію, вже вам вона має скорі гет не треба, або вона була треба мені. У будь-якому случаї, я Ганс не єм вокаліста, співати гет не знав, і буду чесний, із цим, і з тим, мені це теж раз не дуже склало. Селяві. Все-таки головна моя спеціальність то лінгвістика, язики, бесіда, річ людська. І може у мене вже якась профдеформація, або я фурт якось несвідомо аналізую річ людей, котрих мав участь чути. Я фурт якось так от несвідомо для себе підмічав якісь, знаєте, інтересні слова, обороти, якусь хитру граматику, синтаксис, якісь діалектні риси, інтересний акцент. І то й мені це стало практично те саме. На Ютубові є досить много відео за вокал тіля, за його діапазон, за його тембр, за його вокальну позицію. Із лінгвістичного боку поразлим годні оповісти, що місто нормативного німецького «г» він знає практично фурт знає виговорити май привичне і нам «р». А що, на що це має впливати, там не об'ясняють. Слухаючи Нілем Рамштайна або його сольну творчість, я став підмічати для себе його досить особий стиль, його ахуєнно ритмічний і пораз навіть перкусивний стиль. І у то, як му всьому допомагає німецька бесіда, і як майстерсько він куснує фонетичні риси свого рідного язика, аби свої пісні, свої вокальні партії зробити інтересними. І за це я вам низько і хочу розповісти. Але як часто сте чули таку думку, що німецький язик звучить грубо, агресивно, мерзко. І це швидкооцінні судження, котрі шак треба поїсти, мабуть, на чим стояти. Німецька бесіда звучить рвано і різко. І на це вже суть причини досить об'єктивні. Пораз дуже важливо зачати із правильного міста, бо часто це місто досить тяжко знайти. І поза того, на цьому моменту мені вже почала кипіти голова. Розумієте, просто ніч з того, за що я буду казати далі, ні його рикання, ні гортанна змичка, ні його ритмічність як така. У тому всьому поокреме не є ніч магічного. Магія у нас зачинить туди, коли ці речі збираються до ворога і починають фунгувати у симбіозові. Зато
Дальше моє повістування буде, може, мало хаотичним і сумбурним, бо раз просто слухайте. І у кінці у швидко все складе у одну картину, і у швидко стане май ясно. Ми се ще вернемо від звукові Р, бо раз хочу проговорити цей момент за різкість. Людська річ має звуки глухі та й дзвінки. І це маєте знати ще й зо школи. Специфіка німецького язика така, що у ньому глухих звуків мало веце, якої, наприклад, у наших слов'янських язиках, а наприклад, у мадярському. Мало того, що на розділ від посліднього у німецькому язикові дзвінкий приголосний на кінці слова стає глухим, так і ще й у німецькому язикові діє закон прогресивної асиміляції. У той час, як у нас, він регресивний. Наприклад, коли маємо секвенцію глухий приголосний плюс дзвінкий, та у нас обидва цих приголосних стануть дзвінкими. Має часто і це проявлять на границях слів. Маємо, наприклад, слово «робить» і слово «завтра». Уєдно буде звучати як «робить завтра». Обидва приголосних дзвінки. Кіби цей закон у нас діяв так і у німців, ми б і ці слова виговорили як «робить завтра». І цю рису чути, наприклад, у кінці пісні «Ich hasse Kinder». Я розумів, вже у назві було слово «Рамштайн», або у прикладах я буду основати і пісні із других його проєктів, бо все-таки там вокал тіля він приблизно однакий, а низько ми говоримо і за нього. Doch sie sollten meine sein. Коли у курсах та і ця буква з передголосними се читать як «з». Або ту і слово «зі» звучить як «сі» позад глухого звука «х» у спередущому слові. Буква «д» ся так читать лем між двома голосними, а туйка на початку слова чути, що вона звучить мало ближе від звукової «т». І це вже другий розділ. Коротше, і ці вічні перепади між глухими і дзвінкими звуками, вони і дають такий рваний ефект, такий ефект різкості. Для дальшого повістування мушу вчинити невеличкий екскурс у німецьку фонологію. Без того ся тут й не обійдемо, та і канал у мене так-то лінгвістичний, так що потерпите. Експлозиви, авать вибухові приголосні – це, грубо кажучи, такі звуки, котрісь ми не годні протягнути. Своїм артикулячним апаратом розчинимо перешкоду, а пак і потоком воздуха гиби прориваємо. Тільки ще май просто та експлозиви у то сесі 6 красавців. Але як ви прочитаєте ці сі букви? Дурное звідання, ясніше Б, Д, Г, П, Т, К. Айбо у німецькому язикові конкретно і сі звуки се зустрічають досить рідко. Сі має часто звучать як дашто між нашими Б, Д, Г і П, Т, К, якісь Г, П, Т, К, як у словах «пельда», «тізе», «танц». У транскрипції вони се маркують таким невеличким колом під букву, а у цьому стовпцеві будуть читаво аспіровані П, Т і К. У якості примірів можу взяти слова «папір», «toten», «kommen». Тепер дуже важний момент. Більше голоса, навіть сонорності, затямте цей термін. Більше сонорності, більше плавності. Менше сонорності, більше різкості. І це може повідати контрінтуїтивним, бо глухі експлозиви звучать май різко і перкусивно, як дзвінки. Бо експлозія наставить нараз. Май первое, що ви чуєте при їх артикуляції, то експлозія, вибух, різкий прорив перешкоди і моментальний прорив потока воздуха. У той час при артикуляції дзвінких перед тим самим вибухом уже зачинить дуже куртий період фонації. Воздух іде ще перед самим вибухом. Такі дзвінки експлозиву у німецькому язикові годніся позначати цими буквами лему позиції між двома сонорами, що посправді у німцю зустрічать не так часто. Über, wilde, Augen. У всіх дальших позиціях будуть ці всі глухі варіанти. За аспіровані П, Т і К і казати ніщо. Самі швидко чуєте. Ту і фонація наставить ще май по вибухові. Ці приголосні, мабуть, так би повісти сустейн і мусить замітити досить високочастотний, шумний. Своїм акустичним образом вони годні напомнити удар робочого барабана. Це швидко йде у купу тих самих перепадок, котрі і самі по собі чинять бесіду май різковий рвану на фоні других язику. Не буде лишньому повісти ще й за те, що ці букви досить рідко читають як прості К і Г. Хоча, якось ми перше вияснили, то й мають бути К і К.
У оточенні голосних переднього ряда ауто «і», «ю», «е», «е» та їх довгі пари, і ці букви читають має мнятко. Kirche, Geld. У оточенні голосних заднього ряда «а», «о», «у» має глибоко, пораз даже чисто увуларно. Kalt, Gold. Сій принцип справедливий і для цього диграфа. Обично він це читать як дуже мняткий противний такий звук «щ». Recht, durch, nicht. Противною поза того, що люди із наших аулів фурт мабуть із ними якісь проблеми. І посправді у наших слов'янських язиках буде досить тяжко знайти йому аналог. Особливо збивать його акустична близость із звуком «ш», із котрим він посправді має відносно мало общого. У реальності ж має близький німецькому «щ» у то наш звук «й». І заким уже і так удійшов у тему десь у блуди, давайте я хоч научу вас цей звук виговорювати. Найхолем'який хосени з того буде. Узьміть слово «я». Тепер натисніть на нього. Має вийти у вас дашто типа «я». Тепер візьміть це «я» і прошепотіть «я». Гратулову научилися казати звук «щ». Але так го й виговорюйте, і про Бога вас молю, ніяких «о» не дощ, а вать і хвіл. У мене скоро день народження, зробіть мій подарок, дуже вас прошу. Ну, а точні від голосних заднього ряду чути увуларний такий характерний дуже звук «х». Зухен, нахт, тох. Уже тут ходжу у теми, бо може комусь буде інтересно. Англійська система глухих і дзвінких експлозів доста подобать на німецьку. Там теж глухі П та К мабуть якусь свою таку аспірацію, а дзвінки Б, Д, Г кажуть і зменшив участь у голоса. Англійська фонологія навіть терміни має іншакі. Не глухі дзвінки, but fortis and leanes. І усьо-таки їхні експлозивися у німецьких акустично досить різнять. А жаль, уявте м'якими або новими фарбами для нас заігралися співанка М'юз. Так, ладно. Тіль Ліндеман. Тут вже прозвучала фраза, що ці експлозиви чимось напоминають барабан. Власне, до чого я і веду. Стиль тіля дуже ритмічний, і аби його зробити ще май ритмічним, май проривним, май усадити свій вокал у мікс, пропоїти його з інструменталом, він артикулує ці експлозиво прямо точно уєдно з барабанами Шнайдера. Auf dem Lande, auf dem Meer lauert das Verderben. Du bist giftig, ach so giftig. Zeig mir deins, ich zeig dir meins. Zeig mir deins, ich zeig dir meins. Почулись де? І ці звуки Т, П, К, Т, Ц. Он їх виговорює прямо, чотенько уєдно з барабанами. Dein Gesicht ist mir egal. Bück dich, noch einmal. Bück dich. Ich will mich wohl in deiner Haut und 1000 Elefanten brechen. Tick-Tack, Tick-Tack, du bist alt. Deine Zeit läuft langsam ab. Але який другий язик би дозволив всякої чинити? Комусь це може повідіти, що це якась лупина чоловік просто співать у ритм, щось тому такого. Та може і так, бо запирює всякою відміною чуття ритму, то теж не хуй собачий. Та й плюс, навіть просто співаючи у ритм, як ви кажете, і ці вже такі особливості німецького язика, за котрим перше казав, вони будуть допомагати. І ще раз проговорю, там, де у нас дзвінки приголосні, там у німців глухі. А де у нас глухі, там у них будуть глухі із придихом. Перкусивність самих німецьких фонем має висока у нашої. Та й плюс у самого тіля даже послухайте, як у єдному шорі звучить десоноризований Т і його дзвінкий алофон. Dann knie ich mich in dein Gesicht und steck den Finger in die. Чути його ж у всьому інді, він прекрасно попав у ритм. Або ефект не такий проривний, як у тій фразі, що була перед тим «Dein Gesicht». Ну а за другое, тіль знає робити і інше. Was ich habe, ist mir zu wenig. Ich brauche viel. Ich brauche ganz viel. І я думаю, то й дуже файно було чути ж на кількось цей момент різнить у тих других з передущих. Та й у цілові, послухайте і це. Du hast mich.
Перкусія Шнайдера ідеально синхронізована із вокалом тіля. Думаєте, це не нароком, случайно? Ну, може, він і це ціле робить несвідомо, якби можна йти моменти, де він прям так чітко не попадать у долю, хоча міг би. І це все не важно. Он може ся і не догадує, що і ця система німецьких експлозив йому отак помагать у тому. І це не важно. Важно, що він сяк по-справді робить. Now, before everybody starts saying, well, Kurt Cobain didn't really know what he was doing, that doesn't matter. I know what he's doing, and I'm going to tell you what he's doing. That's really the essence of this. It doesn't matter if people know what they're doing if they can just do it intuitively. І ще декілька прикладів. Meine Haut gehört den Helden. Füttert sein Geschwür aus. Neid, Neid, Neid. Wir halten das Tempo. Wir halten unser Wort. О, чули сте, як він повів слово «онса»? Знакомтеся, і це гортанна змичка. І ще одна глуха експлозива, котра ся творить кампець глибоко. І у нас зустрічать практично на початкові слова, коли то се зачинать на голосну. Ну, а от між префіксом і корнем, кой послідній се зачинать теж на голосну. Обично її не дуже чутно, бо тіль се умудряє навіть її артикулювати так, що то буде нормально чути. Ну, бо обично у нас сприймають як просто дуже різкий зачаток слова, а у нього її прям чути. Hält ein Mann die Arme auf. Für immer und immer. Die Arme auf. Für immer und immer. Звучить уже само по собі як. Не ісу фічу, і ну, істи можеш у німців кіть слово ся зачинать на голосну, та там мається вугорити, то та гортанна смичка. Я і се чув, як один із аргументів за те, що чому німецька бесіда звучить так грубо і агресивно. Силається задумати. Ну і само собою цю змичку він теж знає артикулювати у такт пісні, що звучить ну, просто шикарно. Ich habe keine Lust, etwas zu kauen, denn ich habe keine Lust, es zu verdauen. Wenn wir Kinder unerzogen, Mensch oder Tier, dort oder hier, Krieg und Frieden, verlieren oder siegen, trocken oder nass. Зачаток слова в німецькій бесіді тут, в принципі, досить специфічне місто. Поєднує діалекти німецького язика з частиною Центральноєвропейського язикового союзу, наряду із такими язиками, як чеською, мадярською та й, наприклад, словацькою. Знаєте, що вони у шутки мають общее? У них у шутках скоро фурт надголос паде на перший склад. І це теж така риса, котра допомагає його цьому ритмічному стилеві. Вона дуже часто, не все, але дуже часто дає можливість покласти, ні, буквально впіздячити надголошений склад на самий зачаток такта, на сильну долю. Vergessen alle Tage, vergessen jede Nacht. Wo bin ich gewesen? Was hab ich gemacht? Niemand gab mir einen Namen, gezeugt in Hast und ohne Samen. Der Mutter die irgendwie, irgendwann fangen wir von vorne an. Irgendwie. То он нараз на зачатку відстрілює надголошений склад, і це часто ще се супроводжує гортанну смичку вать просто експлозиву. А уже далі склади там годин собі тягнути кілько хоче. І це теж впливає на його стиль. Айно, знавуть бути моменти, коли надголос паде не на перший склад. І це має часто ставить, коли слово має деякий префікс, а надголос обставить на корньові. Такое знає бити, просто хочу вам показати, як він всякі моменти теж рішає. Hast viel geweint, im Geist getrennt, im Herz vereint. Он посувать слово так, або надголошений склад у будь-якому випадку попав у долю. І сил приставку він якби підводить слухача і цілні в долі. Прекрасний прийом. Kalt, das Herz in Flammen.
За подводку. Тіль дуже любить пораз не просто, знаєте, влетіти з ноги, хоча і це, як ми перше вияснили, теж. Часто він знає з перед ударом барабана учинити, знаєте, таку раз подводку, а пак уже вліпити, да, що таке май проривної. Май часто, як мені се повіділо, він це робить на звуках Н, Л, Ш і Р. І цю букву у німецькій бесіді посправді май часто прочитав як Г, прямо так і француза. Und dann reiß ich der Puppe den Kopf ab. Dann reiß ich der Puppe den Kopf ab. Tiefe Runden muss man graben, wenn man klares Wasser will. Rosenrot, oh Rosenrot, Radio, mein Radio. Треба нараз обозначити. Сякоє Г се кличе увуларним. Сякоє майпривичної і нам Р се кличе альвеоларним. Просто бистися розуміли у термінах, бо далі я буду називати їх і пенсяк. Тіль же у своїх піснях має часто в говорі епен май привичну і нам Р. Дуже многі це називають його особливостю його вокальної манери. Сякий виговор фактично є властивий южним діалектом німецького язика, або, що інтересно, тіль не є носителем тих говору. Він се родив у Лейпцигові, говорові котрого не є. Многі з вас це вже чули ачі мільйон раз, і на котрого Бога і се повторив мільйон первий, не дуже знав. Як не знав, що і се Р має давати само по собі. Бо, добрі, у наших слов'янських язиках і се Р се теж артикулує як Р, це теж так виговорює як Р. Айбо цой ачі не звучить як тіль. Хуй! Я розипізда. Я хочу чорний хуй. Бачочку. Да? Да. У много має значення туто, як се вони з цим риканням обходить. Звуки Н, Л, Ш і Р. Окей, не лемі з цими він чинить такі фокуси, но коротше. Об'єднує їх туто, що їх можеш протягнути, і вони будуть при тому звучати доста плотно. Н, Л і Р туто ганс сонори. Вони по своїм акустичним характеристикам доста близькі до голосним. Їх можна навіть проспівати, що не можу повісти, наприклад, за Ф, Ш, вать С. Ці самі подводки і утяжки, все туто, у чому, як мені се видить, альвеоларне Р показує себе ліпше, якою вуларне. Но самі послухайте. Bilden einen dichten Reigen und wollen ihn nicht nach unten lassen. Ein Wesen mich zu gehen drängt für dieselbe Sache und das alte Leid. Mordlos, die Worte kamen, was sanglos sind wir. Und wenn ich rede, bist du still. Warum man sie nicht sehen kann. Чесно, мені даже досить тяжко уявити собі ці моменти із увуларним Г, а не альвеоларним Р. То саме він робить із звукома Л і Н. Leid und Schmerz, du hast kein. Unästhetisch, ungeleckt. Lass bitte etwas hier von dir. І окремо самі люблять утяжки на комбінаціях шт і шп. Ба, знаєте, є у них щось таке чисто німецьке. І посправді це досить такий читавий маркер німецького язика. Ба побзирайте даже на наші русинські слова поєднані, такі як там, наприклад, шпацірувати, шпор, шпаргейт, штендер, штрімфлі, шталт, штафірунг, шток, коштувати, фрыштик. І це швидко слова німецького походження. Айно фриштик і коштувати годні виговорити через що, типу як фрищик і кощувати. Айбо і це вже чисто наші фонетичні процеси. У нас просто є область така досить велика там, де... Так, за це поговоримо слідуючий раз. Ich werf den Stein zu meinem Spaß, das Wasser sich im Kreis bewegt. Stillgestanden in der Brust, ein totes Herz ist
хуснує звук «ш», як таку утяжку, знаєте, підводку, а пак наслідуючу експлозиву он артикулує уєдно з барабанами Шнайдера. Купно і це дає такий ефект, який він вас ацяк бере за патли, ацяк утягує, як вйобує в стіну. Якісь так се чує. Посправді, якось інтуїтивно даже се може повідіти, що і всі швидкі ритмічні приколи із утяжками, із експлозивами прямо у перкусію, що і це властиво має таким качовим ритмічним пісням, і що у деяких баладах тілі це особо не хуснує. А та де би ні, у таких піснях, типу як «Амур», «Во бist du», «Шпіль-ур», і це явно не у той пісні, під котрий ся хоче качати головою. І це в той пісні, під котрий ся хоче ривати, як мала дівочка. І тим не менше, швидко за що мені розказував, у цих піснях ми спокійно найдемо. Die Liebe ist ein wildes Tier, sie atmet dich, sie sucht nach dir. Ich liebe dich nicht mehr oder weniger als du. Bist du Kind geweckt in einer kalten Winternacht, ist das kleine Herz erwacht. У піснях «Feuer und Wasser» із альбома «Rosenrot» і пісні «Mutter» із альбома тої же назви, у практично акапельних вступах є такий ледве чутний семпл серця, котрий зі всі його експлозиви він досить файно знає підзвучити. І це звучить досить прикольно, бо чути це можеш лем у наушниках. Nicht, dass die Brüste reizvoll wären. Die Beine öffnen sich wie Scheren. Mutter hätte keine Sonne, die mir scheint, keine І це швидко із тим, як він артикулує експлозиву уєдно із перкусів, і це все прикольно. Бо як вам такое? В пісні «Рамштайн» із альбома «Herzeleid» є цілих 3 моменти, де він хуснує експлозиви, багате місто перкусії. Stein. Die Sonne scheint. Kein Vogel singt mehr. Rammstein. Und die Sonne scheint. А дещо подобне можна знайти і у пісні «Ich hasse Kinder». Ich steige in ein Flugzeug ein. Es wird kalt, ich höre es schreien. Ich kenne meine Sitzplatznummer. Panik reitet großen Kummer. Ich Якось це усвідомив, то мені все стало якийсь екстаз. Я угорав і йобнутий. Ясніше тепер уже через пару місяців мені тут перейшло, і я не годен тепер на камеру видавити тут ті самі емоції, або я не годен не бути із цим зачарований. І це не прекрасно, і це не фосо, і це богате ахуєнно. Ту і другого слова подобрати просто не можеш. І це швидко може продовжувати ще годинами і днями. А якби місто того, я б ліпше вас покликав після почутої ту інформації, піти самим переслухати альбоми і попробувати знайти для себе то, що мась перед тим місті не чули. Ну а раз, майтеся фест, ад'є, goodbye, auf Wiedersehen.